вітання, Етерне ЮА Вінниця продовжує тема дня. 9 жовтня о 20:00 комунальне підприємство Вінниця Облводоканал через заборгованість було повністю відключено від електропостачання акціонерним товариством Вінниця Обленерго. Більша частина мікрорайонів Вінниці залишилася без води, решта отримували її з пониженим тиском. За годину електропостачання відновили, а до 8 години ранку 10 жовтня, як було зазначено на офіційному сайті Вінниця водоканалу, мав повністю відновити роботу водопровідних насосних станцій міста. Тож сьогодні з вами поговоримо, власне, чи відновлено водопостачання в повному обсязі, які причини ситуації, що виникла, чи загрожує 400-тисячному місту повторне відключення водопостачання і, власне, які шляхи вирішення кризової ситуації, що склалося. Про все в деталях розпитаємо сьогодні запрошеного до студії гостя, а це Андрій Ковальов, голова постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, енергоефективності та енергозбереження Вінницької обласної ради. Вітаю вас, пане Андрію, у студії «Теми дня». Я зазначу нашим глядачам, що працює телефон прямої студії 55-29-92, тож ви можете долучитись до нашої розмови, не залишайтеся осторонь. Також зазначу, що сьогодні у студії разом із командою «Теми дня» працює Марина Нікітіна. Вона здійснює переклад жестовою мовою, аби якомога більша кількість телеглядачів змогли долучитись до нашого ефіру. І отож, розпочнемо з наступної інформації. Власне, це остання інформація, яку оприлюднили на своїй офіційній сторінці у Фейсбук Вінниця Обленерго. Як повідомляє генеральний директор Вінниця Обленерго Андрій Поліщук, зараз можете побачити скріншот цього повідомлення на екрані, аби зняти напругу громадськості навколо питання водопостачання та водовідведення у місті Вінниця, Вінниця Обленерго вкотре йде на поступки комунальному підприємству Вінниця Облводоканал та відновлює питання електроживлення його об'єктів, що були відключені впродовж поточної доби. За його словами, відповідне рішення прийнято внаслідок зустрічі та непростих перемовин з керівництвом Вінниця Облводоканал, міською та обласною владою. Також додав, що боргове питання водопостачальників із енергетиками остаточно не вирішене. Досі залишаються відкритими питання погашення заборгованості перед Вінниця Обленерго та поточних боргів з енергопостачальною компанією «Енера Вінниця», яка вже звернулася до нас, як до розподільчої компанії, про те, що виносить облводоканалу чергове попередження про відключення на 15 жовтня цього року, сказав Андрій Поліщук, наголошуючи, що усю відповідальність за питання водопостачання та водовідведення несе виключно Вінниця Облводоканал. Пане Андрію, зважаючи на останні речення, які я прочитала, чи означає це, що можливе повторне відключення водопостачання в місті 15 жовтня? Добрий вечір. Ну, мені, до речі, дуже жалко, що зараз не присутні представники компанії «Облводоканал», «Обленерго», можливо, обласної державної адміністрації. Я думаю, що вони б дали більш чітку позицію цього приводу, тому що вони є суб'єктами переговорчого процесу. Так? Я не приймаю участі в цих перемовинах. Але я дуже сподіваюся, що я, як людина, яка мешкає в місті Вінниці, яка вчора була дійсно засмучена цією ситуацією, обурена, можна сказати навіть, що 15-го числа відключення не буде. Але ми маємо тут розуміти, тут два суб'єкти господарювання – «Обленерго» і «Вінниця Облводоканал». Станом на 1 вересня 2019 року заборгованість по спожитті електроенергії водоканалом складала 67 мільйонів гривень. Міська рада відразу відреагувала, було відповідне зібрання комісії з надзвичайних ситуацій, і сесією міської ради було виділено 5 мільйонів гривень. Ми, як депутати обласної ради, ініціювали на сесії питання щодо зміни до відповідних програм і до бюджету з виділення теж 5 мільйонів гривень. Станом на зараз, за тією інформацією, що в мене є, міська рада перерахувала кошти і Обленерго їх отримали. Також мала б це зробити і Вінницька обласна рада. Станом на зараз, за тією інформацією, що в мене є, ці 5 мільйонів вони не отримали, ця компанія. Я дуже сподіваюся, що суб'єктом перемовин буде все ж таки саме цей договір реструктуризації. Тому що його, я так розумію, ця компанія вже один раз мала з водоканалом. Але, на жаль, з цих 67 мільйонів за 13 місяців водоканал виплатив лише 2. І я розумію позицію компанії, тому що тут має бути дійсно чіткий договір, чітка структура, яким чином це буде компенсуватися. Але це з точки зору людини, яка депутатом обласної ради, з точки зору, звичайно, мешканця міста Вінниці, я обурений, тому що люди сплачують на 97% за даними облводоканалу за комунальні послуги.
і їх відключають від водопостачання. Тому питань досить багато. І, до речі, я вам хочу сказати, що ще рік тому я попереджав і на комісії обласної ради на профільній, і писав звернення до керівника обласної адміністрації, певно, і до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, тому що це була позиція не тільки мене, а навіть Асоціація водоканалів попереджала, що жовтень буде критичним для всіх водоканалів по всій країні. І ця ситуація міста Вінниці відключена, вона не поодинока, відключають і інші міста по Україні. В нас відключили, і з цим дійсно потрібно щось робити. Шляхи вирішення цієї проблеми, я впевнений, що я потім дам свої власне бачення цієї ситуації. Зазначу, що ми також запрошували до студії представників обох сторін – Вінниця облводоканал та Вінниця обленерго. Вони не змогли завітати, посилаючись на ситуацію, що склалася, і яка потребує постійного контролю та перебування на робочому місці. Але ми маємо їх коментарі телефоном, які ви почуєте згодом протягом ефіру. Пане Андрію, щойно ви згадали, що це ситуація, яка типова і для інших міст, для інших областей України, і що, власне, Асоціація водоканалів попереджала про складну ситуацію, яка буде у жовтні. З чим це пов'язано? Чому ось одномоментно, скажімо, виникла така кризова ситуація у всіх водоканалів України? В кінці минулого року був запроваджений новий закон України про ринок електроенергії. Саме, до речі, згідно ним відбулося поділ компанії «Обленерго» на дві компанії, яка постачає електроенергію, так і залишилася компанія «Обленерго», і компанія, яка продає електроенергію, компанія «Енера». Водоканал, до речі, мав можливість заключити договори з однією із 154 компаній, які були ліцензіатами НКРЕКП. На той час жодна компанія не прийняла участь в тендері на постачання електроенергії. Я навіть розумію, чому. Тому що, в принципі, водоканал – це досить ризикований контрагент. Тобто, ви розумієте, так, що тут фактично є багато відсоток несплат. І тому інша компанія не вийшла на ринок. Вийшли на ці ризики, так? Енерокомпанія вийшла на цей ринок. І автоматично отримала, але ж ця заборгованість, вона не формована лише з рік. Це починаючи ще з 2015 року була заборгованість близько 20 мільйонів. Станом на зараз вона 67, і найбільше вона саме за останні 2 роки. Вона збільшилася за останні 2 роки. Тому що, от, наприклад, якщо коментувати позицію керівника водоканалу, він каже, що лише 74% компенсується діючим тарифом. Тобто фактично підприємство працює в збиток. І держава мала б зобов'язання відшкодовувати різницю в тарифах. На жаль, держава свої функції такого порядку не виконує, і тому ми маємо, що фактично, це одна з причин, що водоканал постійно збільшує свою заборгованість. І виникає таким чином боргова яма. Так. Таке ж питання, власне, ось чи можливо, що місто опиниться знову у ситуації відключення від водопостачання вже 15 жовтня, ми адресували представникам Вінниця Обленерго. І, власне, ось яку відповідь їхню почуло. Коментує ситуацію Олексій Тарарака, комерційний директор акціонерного товариства Вінниця Обленерго. Давайте почуємо його думку. На даний час це Вінниця обленерго має повідомлення про відключення КП Вінниця облводоканал на 15 число 10 місяця за заборгованість минулих періодів і авансових платіжок. Всі установки, які були потушені на вчора, включені тільки дві. Це Вінниця водоканал по станції 110 на 10,6 кВт, з чим агрегатом включений по високій стороні, і подача води в старе місто. Це означає, що частина міста ще без води, я правильно розумію? Власне, ми висіли на комунальне підприємство «Вінницьоблводоканал» і вирішує питання подачі води. Тому що залученням так званих своїх ресурсів, вони завдяки тиску підкачки високої сторони вже, так сказати, вирішують питання, щоб люди не страждали. Але все ж таки частина міста ще буде без води? Так, да, поверхи вище 4-го етажа будуть мати певні труднощі. Поки ми отримали гроші ісключительно від міської ради, від мерії, обласна рада, поки наразі чекаємо від неї 3 мільйони гривень, яку пообіцяв губернатор вчора на перемовинах. Яка заборгованість від облводоканалу? 59 мільйонів 696 тисяч гривень. І якщо з урахуванням
договор реструктуризації, який був укладений у грудні місяці 2018 року, це на даний час сума заборгованості складає 38 312 000 гривень. Таку, власне, почули позицію. Зазначу, що Вінниця облводоканал оприлюднив копію платіжного доручення, яке ви зараз можете побачити на екрані, де зазначено, що 9 жовтня Вінниця облводоканал перерахував енергетикам 5 мільйонів гривень в рамках угоди реструктуризації цього боргу. Їх, нагадаю, на сесії виділила Вінницька міська рада. Пане Андрію, власне, на вашу думку, чи здатне вирішити проблему боргової ями облводоканалу, ось ці фінансові вливання з міського бюджету і, можливо, ось з обласного бюджету, якщо таке відбудеться? З обласного бюджету ми виділили 5. Зараз я чую від фахівця обленерго, що планується перерахування 3. Ну, тут в мене, наприклад, є як депутата запитання, ми ж проголосували за 5. Ви знаєте, якщо неструктуровані зміни не проводити на цьому підприємстві, то я думаю, що, на жаль, ситуація буде тільки погіршуватися. Станом на зараз я знаю, що вони підвищили тариф компанії «Водоканал» на 10%. Останнє засідання НКРЕКП дало таку можливість. Тобто, знову ж таки, для вінничан ми маємо підвищення тарифу. У мене, як у мешканця, величезне запитання, таке величезна, де якість. Тобто, ну, да? Тобто, ми розуміємо. А з приводу цих коштів, ну, є багато механізмів. Наприклад, я постійно говорю про те, що ми маємо 97% абонентів мешканців міста Вінниці, нашого обласного комунального підприємства. Навіщо його тримати на балансі області, в якої фактично зараз немає тих фінансових ресурсів, наприклад, які має місто? Чому не передати на баланс міста Вінниці? Я знаю, що сесія на останній міська ради проголосувала навіть за те, щоб по можливості приймати в безкоштовне користування. Тут є величезна кількість проблем. Дійсно, це не просте рішення, воно має мати дуже серйозне і фахове обговорення. Депутати обласної ради навіть ще не голосували за це, і ми не проговорювали це навіть на комісії. Але це один з варіантів вирішення цієї проблеми. Я пропоную далі почути, як коментують ситуацію вінничани. Ми зробили огляд соцмереж і дізналися їхні коментарі, думки та аргументи стосовно того, що, власне, відбулося вчора, зникнення води в місті Вінниці. Давайте почуємо їх. Залиште відра, водоканал. Енергопостачання водопровідно-насосних станцій у Вінниці відновлено. До 8 ранку Вінниця облводоканал вийде на звичний режим роботи. Я оце ж думаю, може і не варто спускати набрані вани, бо ж ніхто не гарантує, що за годину не буде нової інформації. А садочки, школи як? Відзавтра не працюють? Бо як же ж без води? Туалети, їдальні? Звідки такі борги? Населення платить вчасно, основна частина. Напевне, треба знову ввести економічно обґрунтовані захмарні тарифи. Що я вам скажу, станом на 6.50 на 8-му поверсі холодна, ліниво тече тоненькою цівочкою. Труба гарячої води пихнула трохи нецензурщини і замовкла. Таке. Перед тим, як судитися з Енерою і безпідставно порушувати кримінальні справи, треба було виплатити багатомільйонну заборгованість. А то виходить, електроенергію спожили, за неї не розрахувалися. І гайда судиться з постачальником. Чомусь міська рада, коли її заборгуєш за оренду землі під своїм гаражем, одразу ж погрожує демонтажем. А тут... Власне, ось такі думки ми почули. Містян, як прокоментуєте, з чим погоджуєтесь, з чим ні, власне? Ну, якщо ви побачили мій пост в соціальних мережах, то він навіть такий був досить такий гнівний, я б сказав, тому що ну, я теж батько, в мене теж є діти, вони теж мають певний комфорт мати в власній квартирі. Я думаю, що мешканці в більшості випадків праві, вони не мають ставати заручниками ситуації, в якій вони опинилися, тому що якщо ти в Європі оплатив послугу, ти маєш її отримувати якісно. Це має бути, якщо ми говоримо про воду, це якісна питна вода, і вона буде, має мати безперебійне постачання. Так? Тобто вона буде, має бути постійна. Тому я повністю погоджуюсь з тим, що мешканці кажуть. Я сам те саме відчував. Стосовно лікарень, садочків, що це може, скажімо так, спричинити справжній колапс? Садочки, лікарні, МЧС. А найстрашніша проблема – це наші очисні споруди. От я запитував на своїй комісії у фахівців облводоканалу, скажіть мені, будь ласка, у вас є прогноз, що відбудеться при відключенні через 3 дні, через 5 діб, через тиждень?
На жаль, такого прогнозу немає. А наші очисні споруди – це реальна можливість екологічної катастрофи спочатку в масштабах Вінницької області, а в подальшому масштабах України. Власне, нагадаю телеглядачам, що ми працюємо в прямому етері, тож ви можете долучатись до нашої розмови за номером телефону 55 29 92. Сьогодні говоримо про відключення води у місті Вінниця напередодні, що стало причиною та, власне, які рішення кризової ситуації можна знайти. Таке, власне, запитання. Якщо говорити про відсоток у ситуації, що склалась, яка відіграє саме несвоєчасна сплата вінничанами за спожиті послуги, чи можна говорити взагалі про те, що це теж є якимось чинником впливу на ситуацію, що склалася? Фактично ні. Тому що майже 95% сплачують вінничани вчасно за послугу, яку вони отримують. Тому це не причина в вінничанах, причина в різниці в тарифах, причина в менеджменті, причина в застарілому обладнанні, причина в величезній кількості споживання електричної енергії в застарілих насосних частинах, які не енергозбережені на відповідному рівні. Там величезна кількість причин. Власне, чому виник такий багатомільйонний борг? Ми також маємо коментар від директора Вінниці облводоканалу. Давайте почуємо, що він каже з цього приводу. Борг утворився через дорожчання електроенергії, каже директор підприємства Вінниця облводоканал Олександр Чернятинський. Додає, тарифи на електроенергію зросли, а на водопостачання та водовідведення залишилися без змін. Борг на протязі 3 років. Якщо саме більша сума була накопичена 18 рік, тариф на водопостачання був скоригований по окремим статтям і введений в дію тільки в жовтні місяці. Цілий рік ми працювали за тарифом 17-го року, який був введений в дію в травні 17-го року, за цінами 16-го року. А електроенергія на протязі 18-го року змінювалася 4 рази планово щоквартально. Пане Андрію, на вашу думку, ось позиція і, власне, коментар стосовно різниці тарифів, наскільки ось теж це може однією бути із причин ситуації, що склалася? Так, дійсно, це є однією із причин, напевно, навіть однією з найголовніших причин, тому що різниця в тарифах саме створила в більшій частині цей борг. І тому я погоджуюсь з позицією керівника водоканалу, що тут є з цим величезна проблема на рівні держави. Це не рішається на рівні Вінницької обласної ради чи Вінницької міської ради. Це позиція Кабінету міністрів, Верховної ради і Національної комісії регулювання енергетики. Я пропоную далі поглянути, як, власне, коментує ситуацію Вінницька міська рада, їхня офіційна позиція щодо ситуації, яка склалася, далі у відео. Міська влада виконала взяті на себе зобов'язання щодо надання фінансової підтримки Вінниця облводоканалу задля погашення заборгованості підприємства енергопостачальним організаціям. На засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка відбулася 19 вересня, було ухвалено рішення заборонити акціонерне товариство Вінниця Обленерго підприємствам, установам та організаціям, іншим юридичним і фізичним особам, які здійснюють постачання електричної енергії, відключення від електропостачання об'єктів комунального підприємства «Вінниця облводоканал». Як зазначив заступник міського голови Микола Форманюк, заборгованості закладів бюджетної сфери міста перед водоканалом немає. Так само і населення справно платить за спожиту воду. Рівень оплати побутових споживачів складає понад 95%. Тому громада міста Вінниці не має відчувати на собі вирішення стосунків між водопостачальниками та енергетиками. І нагадую, що рішенням комісії, з яким погодились усі сторони, була заборона відключати об'єкти комунального підприємства «Вінниця облводоканал» від електроенергії. Пане Андрію, на вашу думку, ось як трактувати дії Вінниця обленерго і водоканалу? Адже усі сторони боргового конфлікту на ось цьому засіданні взяли зобов'язання одні не відключати від електроенергії, інші справно платити за борги. Чому запитую саме так? З посиланням, власне, на діючий закон в Україні, так? Статтю 6 закону про питну воду, питне водопостачання, водовідведення, яке забороняє, по суті, відключати такі стратегічні об'єкти від енергопостачання. Як можна кваліфікувати дії обох підприємств з посиланням, власне, на цей закон? Як їх кваліфікувати? Я думаю, що їх має кваліфікувати суд. Я точно їх не можу кваліфікувати. Але я був присутній на тій комісії в місті Вінниці, коли в міській раді відбувалися
І там було проговорено чітко, що має бути визначено договір новий договір по реструктуризації. Тобто там має бути були зазначені суми, яким чином компанія розраховується з іншою компанією. Там на зараз я не знаю прем'єрні цього договору, але думаю, що в разі, якщо відключення відбулося, то наразі домовленості між цими компаніями не відбулося. І як на мене, то тут ситуацію мають вирішувати за столом перемовин саме ось представники обласної адміністрації, міської ради, обленерго, облводоканалу, і самостійно ці питання проговорювати. Мене, звичайно, як мешканця, не влаштовує ситуація, що в мене в квартирі, як і в кожного мешканця міста Вінниці, зникла вода. Я сподіваюся, що все ж таки чиновникам усіх рівнів вдасться домовитися і здоровий глузд все ж таки переможе, тому що зрозумілим чином це дійсно стратегічне підприємство. Ви зазначили на своїй офіційній сторінці, що енергопостачальник вимагає 100% передплати згідно нового закону про ринок електричної енергії. Ваша оцінка таким діям і, на вашу думку, чи це здатно загострити існуючий стан справ? Ну, саме одна з цих норм і загострила ситуацію по всім водоканалам на Україні. Але я знаю, що із 154 компаній, які мають можливість виходити на тендер, і вони є ліцензіатами НКРЕКП, є компанії, які не передбачають 100% передоплати. От я знаю, зараз міська рада чи заключила, чи планує заключити договір з компанією, яка не вимагає 100% передоплати. Тобто, якщо компанія «Водоканал» відповідним чином проводить тендер, вона може зазначити, що вона шукає умови, саме так, таку компанію, яка надасть такі умови, які не передбачають 100% передоплату. Так? Але це не вирішує проблему накопичення боргів. Тому що борги є, і з ними потрібно дійсно професійно, я вважаю, щоб усі сторони залишилися задоволені, тому що ви розумієте, да, що таке компанія «Обленерго». Ну, давайте зараз ми зробимо таким чином, щоб вона стала банкрутом. Так? А вона одна з найбільших платників податків Вінницької області. Да? На ній теж працює величезна кількість працівників. Да? Я знаю, що саме зараз є проблеми з виплатою заробітної плати. Тобто давайте будемо витягувати одне підприємство і таким чином знищувати інше. Це нормально, я вважаю, це ненормально. Має бути звичайні економічні відносини між суб'єктами господарювання. Якщо ви винні кошти, маємо скласти графік реструктуризації, тому що зрозуміло, що коштів у водоканалу і в обласної ради на повне погашення немає, але має певним чином домовлятися. НКРЕКП, на вашу думку, яку роль можуть здатні вони зіграти у врегулюванні ситуації, що склалась, і чи можуть загалом? Ну, НКРЕКП – це той орган, який, в принципі, створив цю ситуацію. Тому що, якщо в тариф водоканалу лише на 74% відповідає дійсності потребам цього підприємства, то зрозуміло чином, що мені іноді здається таке враження, що оці всі стратегічні підприємства водоканали просто цілеспрямовано банкротували для того, щоб потім зробити те саме, що зробили з облгазом і з обленерго. Ну, це моя особиста думка. Не як... Спочатку. І наостанок все ж таки давайте спробуємо з вами окреслити шляхи виходу із цієї ситуації. На вашу думку, що необхідно зробити покроково чи загалом, можливо, на законодавчому рівні чи на місцевому, аби подібних ситуацій не виникало? Ви знаєте, якщо почнемо з місцевого рівня, то я як голова комісії ще 2 роки тому подав проєкт рішення, він навіть голосувався, обговорився на сесії обласної ради. Це маленький крок, але він досить суттєвий. Створити наглядову раду навколо облводоканалу і облтеплоенерго. Тобто це такий незалежний орган, в який входять експерти, які розуміються фахово на роботі цих підприємств, які мають доступ до усієї фінансово-господарської документації. Це перша частина. На жаль, депутати не проголосували за такий прозорий крок з нашого боку. Друге питання – це повний аудит. Це повний аудит підприємства плюс повна інвентаризація. Тоді ми розуміємо фактично, що ми маємо, що з цим робити. І 100% напевно потрібно якийсь новий фаховий рівень саме на прийнятті управлінських рішень саме на цьому підприємстві. Ну і звичайно, більш глобальна штука, я про неї вже говорив, це передача на місто, на баланс міста нашого обласного комунального підприємства. Тому що на моїй комісії керівник водоканалу сказав, що станом на зараз, якщо ситуація кардинально не зміниться, практично облводоканал не має можливості виконувати свої послуги, які він має виконувати якісно, тому що тариф є необґрунтованим. І якщо далі його підвищувати, це ж шлях в нікуди.
Я розумію, що просто підвищення звичайного постійного тарифу це для мешканців є додатковим навантажем. І люди і так зараз практично не в змозі платити за комунальні платежі. І це є 100% не виходом з цієї ситуації. Тому так, 100% аудит, інвентаризація, передача на баланс міста, але це досить серйозна процедура, її потрібно дуже фахово обговорити. На рівні держави розібратися і внести вправки в новий закон про ринок електроенергії. Комісії НКРЕКП, звичайно, виконувати свої функції належним чином. Я знаю, зараз оновився її склад, там прийшли нові члени комісії. Я сподіваюся на те, що вони будуть виконувати більш фахово свою роботу. Час ефіру добіг кінця. Я вам дякую, що завітали. Дякую, що спілкувалися з нами. Глядачам, в свою чергу, нагадую, що ви дивилися сьогодні тему дня. Ми обговорювали ситуацію з відключенням водопостачання у місті Вінниця. Інші сторони, які сьогодні не змогли завітати, саме Вінницяобленерго та Вінницяобленводоканал, ми радо запрошуємо до нашої студії. Будемо раді почути ваше обґрунтування, ваші аргументи, ваші думки озвучити її вінничанам. Ну, а станом на зараз кажу всім до побачення. Зустрінемось у наступних ефірах. Залишайтесь на UA Суспільне. Побачимось.